Македонія оголосила у четвер, 20 серпня, надзвичайний стан на своєму південному та північному кордоні з Грецією та Сербією, відповідно. Це дозволить залучити армію для стримування напливу мігрантів, які перетинають кордон. Про це повідомляє Reuters із посиланням на речника Міністерства внутрішніх справ країни Іво Котельський, передає Deutsche Welle. При цьому він зазначив, що офіційно пункти перетину на кордоні не закрито. Китайська делегація на чолі з віце-президентом Академії живопису і каліграфії Юй Генхуеєм перебуває в Україні з метою вивчення життя і творчості Тараса Шевченка. Про це йдеться у повідомленні Міністерства культури України. До складу делегації увійшли 20 видатних китайських культурних діячів, президентів і віце-президентів китайських художніх академій, директорів музеїв, галеристів, художників. У Польщі, можливо, знайшли легендарний поїзд із награбованими нацистами цінностями, який зник під час Другої світової війни. Як розповіла представник міста Валбржич Нижньосілезького воєводства Маріка Токарська, у серпні місцева влада отримала два листи від адвокатської фірми, що представляє інтереси громадянина Польщі та громадянина Німеччини, чиї прізвища не розголошуються. У листах міститься пропозиція вказати місце знаходження нацистського поїзда зі скарбами в обмін на 10% їх вартості. Токарська підкреслила, що влада поставилася до цього повідомлення серйозно. Кабмін розробляє стратегію реформ у сфері держуправління. Однією з основних цілей стратегії є переформатування Кабінету міністрів з метою зменшення виконання невластивих йому функцій. Про це повідомляє урядовий портал. 20 серпня відбулося експертне обговорення стратегії реформування державного управління. Стратегія є новою, але процес реформування державного управління триває вже не один рік. Міністр Ганна Онищенко зазначила, що на виконання стратегії буде затверджено покроковий план дій, і найближчим часом обидва документи будуть внесені на розгляд Кабінету міністрів. За її словами, одна з основних цілей цього документа – переформатування Кабінету міністрів. Частина правого сектора стане штатним підрозділом у складі СБУ. Про це заявив в коментарі громадському телебаченню командир 5-го окремого батальйону ДУК «Правий сектор» з позивним «Чорний». За його словами, це дасть можливість добровольцям легалізуватися. А це означає, що вони отримають статус учасника АТО, законну зброю, постійну зарплату і можливість постійного перебування на передовій. В Одеській обладміністрації заявляють про те, що з комп'ютерів співробітників несанкціоновано відправляються файли через Харків на окуповані території, а звідти до Дніпропетровська. Про це розповів радник глави адміністрації Олександр Боровик, розповідаючи про експеримент, який був проведений в адміністрації. За його словами, експеримент був націлений на те, щоб зрозуміти, що відбувається в комп'ютерних мережах адміністрації. У квартири рівнян повертається гаряча вода. Постачання відновлять вже з 21 серпня. Щоправда, насолоджуватись цим жителі Рівного зможуть лише трохи більше 2 тижнів. А вже з 6 вересня гарячу воду вимкнуть до початку опалювального сезону. Нагадаємо, гарячу воду у Рівному відключили ще 18 травня у зв'язку з економією блакитного палива. Вже найближчим часом у Рівному будуть 2 нові вулиці. Вони носитимуть назви Зоряна та Чумацька. Нові вулиці з'являться в районі вулиці Калинової. Депутати Рівнеради підтримали це рішення. У Рівному хворим на муковісцидоз планують виділити приблизно 60 тисяч гривень. Через провалені тендери і незакуплені медикаменти хворі не мають ліків для виживання. В народі муковісцидоз називають хворобою проти газу, адже людям надзвичайно важко дихати. На Рівненщині таких пацієнтів є 26. Зараз Міністерство охорони здоров'я не реєструє оптово-відпускну ціну, тобто представники держави не можуть їх купити, а у батьків немає таких коштів, розповів головний спеціаліст відділу організаційної та лікувально-профілактичної роботи управління охорони здоров'я облдержадміністрації Олег Вівсяник.